Альтернативний шлях до ЄС. Як Румунія будує автомагістраль до українського кордону? Тут робота реально кипить. Як цей проєкт може змінити ситуацію в умовах польської блокади наших товарів? І це якраз така повна протилежність, тому що ми маємо з Польщею. Що від масштабного будівництва отримають самі румуни? Ця дорога входить до складу дуже важливого трансєвропейського коридору. А також головне, коли автобан відкриють, наш ексклюзив із Румунії. Ми знаходимося неподалік від румунської Сучави. І тут вже бачимо, як будується автострада Молдова. Позаду мене наш кордон, ось там Бухарест, а трохи далі порт Констанца. А отже, цей проєкт відкриє нашим перевізникам альтернативний шлях до Чорного моря. І зараз ми проїдемося цим маршрутом і покажемо вам ексклюзивні деталі будівництва. За цю ділянку взялися не так давно. Вона ще на початковій стадії. Утім, саме звідси для нас стартує високошвидкісний маршрут, який має забезпечити вихід України до румунських портів в обхід Угорщини, Словаччини та польських фермерів. Поки ми їдемо далі, розповім про можливості нового шляху, що в перспективі дозволить наростити експорт нашої продукції, зокрема й аграрної. Автострада А7 або Молдова на честь одноіменного румунського регіону матиме протяжність у 437 кілометрів. Вона проходитиме майже паралельно з існуючою автодорогою до Бухареста за маршрутом Бузеу, Фокшани, Бакеу, Роман, Пашкань та Сучава та з'єднається з українським автошляхом. Маю питання. Ви знаєте, що це дуже важлива автомагістраль? Я думаю, це велика дорога, так, яка дуже важлива. І це чудово для України. Утім, для самої Румунії проєкт також непересічний. Ми отримаємо альтернативний шлях до Чорного моря, а наша південно-західна сусідка – нові можливості для економіки. Збільшення торгівлі – це поштовх для всього, для автомобільного транспорту, для перевалки в портах, для всіх обслуговуючих систем тощо-тощо. Плюс треба розуміти, коли у вас є товаропотік, порт – це не лише порт, місце, де перевалюється все, це також то, що англійською називається marketplace, а на сленгу наших комерсантів називається базар. Місце, де щось купується, продається, де створюються торгові доми і шукаються клієнти, і клієнти знаходять один одного. Автомагістраль Молдова вкрай важлива і для сполучення всередині країни між румунськими регіонами. Про це розповім за мить. А це вже інша ділянка під Бухарестом. І тут робота реально кипить. Темпи будівництва вражають. Задіяно сотні одиниць техніки і під тисячу працівників. І це тільки на одній ділянці. Як бачимо, тут вже кладуть асфальт. Як гадаєте, чому будівництво цієї автомагістралі таке важливе? Бо вона зв'язує регіони країни. І не тільки регіони, а й самі країни. Також важливо, що буде мобільність грошей і економіки завдяки цьому. На цій локації ми зустрічаємося з державним секретарем Румунського міністерства транспорту та інфраструктури Іонелом Скріоштяну. Розпитую про деталі будівництва, терміни здачі і вартість. До речі, бюджет проєкту вражає – понад 7 мільярдів євро. Але про все по черзі. Цю автомагістраль ми почали у 2023 році. І зараз у нас в роботі 13 ділянок. Робота над останньою розпочалася минулого тижня. Коли ми робили проєкт цієї автомагістралі, ніхто не думав про війну. Але ми мали на увазі більш міцний, тісний зв'язок, комерційний з Україною. Тому ми спроєктували до Сірету. Розмови про необхідність прокладання дороги тривали щонайменше 10 років. Але гроші Румунія отримала у 21-му. Далі – рік на проведення тендерів. І тільки у 23-му комунальники взялися за справу. Відкриватимуть теж поступово, чергами.
До кінця року ми будемо мати перші 100 кілометрів автомагістралі, а до 2026-го буде повністю готова до Пашканю частина. Тобто ми будемо у 2026 році мати 326 кілометрів автомагістралі від Бухаресту до Пашканю, а останні 100 кілометрів від Пашканю до Сірету будуть готові ще десь за рік-півтора. Українка Яна, що працює логістом у Бухаресті, про будівництво нової автомагістралі, звісно ж, чула. Відзначає два важливих аспекти. Це буде дорога до аеропорту в Бухаресті, тому що авіасполучення з Україною немає, і це якби має внести, скажімо так, полегшення в подорожі для українців, якщо їм потрібно. В плані використання стратегічно цієї дороги для того самого перевезення чогось воєнного призначення, про це не говорилося так широко в новинах, але я думаю, що в цьому є свій сенс. Про використання нової траси для військової мобільності не раз згадували і місцеві посадовці. Щоправда, без подробиць – це питання безпеки, а воно у сусідів також зараз у пріоритеті. Румунія може наступною опинитися перед обличчям російської агресії, тому готується. Багато хто розуміє, що якщо Україна не втримається, то все піде далі. І Румунія знаходиться першою в цьому ризику, однією з перших. Світлана – ще одна українка, яку ми зустріли в Румунії. Мешкає тут більше 10 років. Каже, попри засилля тут російської пропаганди, люди чудово розуміють, хто агресор. Є такі партії, що підтримують Росію і існують за кошти російські. Але більшість румунів розуміють це, що є така пропаганда, і ну, якось їм не дуже хочеться, щоб росіяни якось тут опинились зі своєю зброєю. Та повертаючись до автомагістралі А7, тут, окрім тактичних цілей, Румунія має стратегічні. У майбутньому ця траса має перетнутися з найважливішим інфраструктурним проєктом у Центральній і Східній Європі – Віа Карпатія. Часна автострада фаче парти дін. Ця дорога входить до складу дуже важливого трансєвропейського коридору, який зв'язує три моря – Егейське, Чорне та Балтійське. Тобто Греція, Болгарія, Румунія, Україна та Польща. Це дуже важливо, оскільки ця частина, яка йде до чорноморських портів, буде зв'язувати дуже велику зону. Форте Маре Ареал. Автомагістраль будують від нашого кордону до Бухаресту. Але запитайте, як же порт? Ось приблизно на цьому місці нова автострада з'єднається із вже існуючою швидкісною, яка йде до порту Констанца. Лишилося тільки зробити розв'язку. Ціна питання – десь 600 мільйонів євро. Ця дорога просто ідеальна. Пункту призначення ми дісталися дуже швидко. Та й сам порт, на думку наших експертів, дуже перспективний. Чи не єдиний порт, який фізично може зростати в кілька разів. І, власне, інтеграція товаропотоків українських і румунських, вона змінює фактично геополітичний баланс в Чорному морі. Коли раніше, там, до війни, там, ключовими експортерами в Чорному морі були Україна і Росія, то зараз Україна разом з Румунією створює такий логістично і також зерновий такий центр впливу на глобальну торгівлю. Від Сірету, що поряд із нашим кордоном, до порту Констанца легковим автомобілем ми їхали десь 14 годин. Фури цей маршрут долають за 15-16. Коли ж автомагістраль А7 буде збудована, цей час скоротиться більше, ніж удвічі. Дістатися порту можна буде за 6-6,5 годин. І це буде у буквальному сенсі логістичний прорив із Румунії. Але чи ж факти тижня, ICTV – єдині новини.